Кожну другу суботу вересня святкуємо День українського борщу. Борщ – усім знайома страва. Став хоч зліва, став хоч справа. Тільки став, з'їдять завжди, і нічого не кажи. На столі з борщем тарілка, сало, чорний хліб, горілка. Ще й пампушки до борщу, можна їсти досхочу. Борщ густий, смачний, корисний. Можна з м'ясом, можна пісні. Ну, смачного всім гостям. На здоров'я вам та нам.